Пане Юрію, скажіть, власне, будь ласка, ваші думки щодо того, що сьогодні було сказано? Ну, чесно, мене направду трусить, тому що вирок, на мою думку, абсолютно несправедливий. Ми мусимо добитися справедливості. В принципі, наша родина навіть не подавала на матеріальне відшкодування, моральне. Тому що вважаємо, що саме верховенство права – це те, що ми мусимо добитися в цій справі. Вирок абсолютно не задовільняє нас. Ми будемо його точно оскаржувати і доб'ємося справедливості любою ціною. Ми надіялися, що це буде малою кров'ю, але вже буде так, як буде, будемо добиватися до кінця. Ви для всіх хотіли якого вироку? Довічного ув'язнення.